Ювілей Слов'янського інтернату номер 1 розпочався, як колись, у 1961 році з першого дзвоника. У новій актовій залі зібралось чимало людей. Серед них було як керівництво міста, директори слов'янських шкіл, так і минулорічні випускники, які з радістю згадували свій клас та ту теплу атмосферу, яка панувала і панує донині в інтернаті. З трепетанням серця, їбо. Це ж все дійство наше пройшло з юності. Наразі в інтернаті навчається більше 300 учнів, серед них 150 з постійним перебуванням. Деякі діти спочатку навчались у звичайній школі, але після переведення в інтернат відчули, що навчатися та знаходити спільну мову з однокласниками їм тут легше. Ця школа для мене як рідний дім. Ну, в цій школі дуже приємно вчитися. Ну, різниця от в учебі. От тут легше вчитися. Інтернат у нас як одна сім'я. Вот. И мы каждый, допустим, если нам тяжело в каких-то ситуациях, нам бывает помогают воспитателя, там, ну, нам подсказывают. Там к нам дети меньшие классы там подходят, нас спрашивают, как, что, ну, мы им как-нибудь там, ну, как не как семья, мы там им подсказываем, как что. Чимало досягнень на рахунку інтернату і у спорті, і у науці. Призові місця не тільки міських олімпіад, але й обласного та всеукраїнського рівня займали вихованці інтернату. І всі ці досягнення завдяки педагогічному колективу. В цьому інтернаті навчаються як діти-сироти, так і звичайні учні. І головна задача вчителів – знайти спільну мову та особистий підхід з усіма дітьми. Адже вони всі як одна сім'я. От це круглосуточне перебування дітей і спілкування. И работников интерната, потому что мы находимся здесь сутками. Поэтому они здесь живут семьей, потому что они общаются, они ночуют, они питаются, они учатся, они все вместе, поэтому им и кажется, что легче. Грамотою відділу освіти нагородили Клавдію Колашникову, Світлану Маринову, Олега Аносова, Ольгу Овчаренка, Людмилу Марченко. Окрім грамот та теплих слів побажання, були і солодкі та спортивні подарунки. А від народного депутата Володимира Малишева інтернат отримав у подарунок спальні гарнітури до дівочих кімнат. За счет средств обласного бюджета в этом году будет выполнен проект на повністю крышу, на капітальний ремонт крыши. На капитальный ремонт, замену всех окон, и на капитальный ремонт будут меняться все двери. И полностью утепление фасада.